Хай ніколи не застудиться твоє ніжне горло, і ніколи не обірвуться твої нічні співи. Диявол стоятиме над тобою з мідним солдатським горном, зупиняючи тобі у зголів'ї грізні перепливи. Хай ніколи не зникне запах вітру з твоїх футболок. Хай він назавжди залишиться в твоєму волосі. Я буду заходити в шепіт сирен, ніби в морок, пізнаючи твоє дихання в їхньому багатоголосі. Я буду їсти хліб пересильних пунктів, спатиму з чорними біженками в спортивних залах, в сухому повітрі і перестиглому ґрунті, знаходячи, наче свідчення, твій опівнічний запах. Буду відспівувати цю пропащу країну, яка розпадається від отрути у власній крові. Буду нагадувати перехожим про їхню провину. Буду гризти зубами сутінки кольорові. Сонце встає щоранку на сході, за ринком. На кожну втрату є окрема причина. Але ніде не буде такої тиші, як над твоїм будинком. Ніде не буде такого місяця, як за твоїми плечима. Тому хай тебе гріє чиєїсь турботи вино почати. Хай наповнює ніжність твою неуважну мову. Діти навчатимуться любові, коли будуть її вивчати. Зрозумілу, неперекладну, серпневу, зимову. Саме відстань, неможливість торкнутися руки і попрощатися з тим, хто виходить із дому. Зармовані з темрявою рядки, саме простір, який підкреслює вдому. Саме ця неможливість тут і тепер залишатись разом. Саме ці перебої розуміння в роботі небесних сфер. Саме брак тепла, мов нестача зброї. Саме зелень, що в'ється з чорного дна. Саме небо, що вигорає відразу. Саме наша самотність. Саме вона запам'ятається з цього часу. Щось змінилося наприкінці зими. Щось зламалось у просторі. Щось змінилось. Та зухвалість, з якою ранкові дими підіймались над містом, і та лінивість, з якою вони осідали вниз, та довіра, з якою пташині ватаги повертались на північ, той свіжий надріз прикордонного неба, ті рештки відваги, той зачитаний, вивчений нами словник недовіри, ті спалахи серед кімнат. Світ, який ми знали, назавжди зник. Світ уміє закохувати і дивувати. Говори, як тоді. Це початок тепла, мов початок письма. Це його наростання ще не чутне. Це мова, яка була, ще лишається. Згублена і остання. Ще немає ритму. Немає жалю за невписаним, змовченим і нетривалим. Ще абетка складається з кришталю, мов зимове дихання над перевалом. Ще немає оповіді. Ще час зупиняється, перечуваючи повість. Це історія, що наговорює нас, ще підкреслює свою нетиповість. Як можливість вийти із темноти, перейти цей потік, перейти породу, щоби взяти з собою, щоб зберегти саме це нічне відчуття переходу, саме те, що визріло і почалось, саме цих рослин непоступливу юність, саме цю відсутність, бодай когось, хто розкаже тобі, що таке відсутність, саме світло і те, що було за ним, саме те, що здавалося неможливим. Саме те, що завжди було головним. Саме те, що буде важливим. Ловити її, мов рибу, не відходити від води. Дивитися, як море викочує піску вогку руду. Все почалося з того, що я прийшов за нею сюди. Все закінчиться тим, що без неї я не піду. Розгортається небо, і світиться глибина. Птахи малюють горі кола свої. Я знаю цей світ на пам'ять до самого дна. Єдине, чого не знаю, як піймати її. Скільки часу на це пішло, скільки зусиль. Птахи перегукуються між собою в своєму гурті. Я б радо кинув усе і пішов звідси. Просто я нічого більше не вмію в цьому житті. Я б радо подався з побережжя свого. Радо б забув гострі окраї. Але ті, кому я вірю, вчили мене лише цього. Ловити її, мов рибу, ловити її. Я ніколи не мав жодних інших занять. Вибравши одного разу з усіх умінь,
Уміння лагодити гачки, що на вітрі дзвеня, щоб полювати на голос, полювати на тій. Спостерігати, як ліпиться сонце з літніх годин, як зима починає свій дивний танок. Спостерігати за місяцем, оскільки він один впливає на рух океанів і голоси жінок. Впливає на їхні радощі і жалі. Виснажена рій, вогка руда. Хтось провів берегові лінії по землі, щоб світ видавався складним, як морська вода. Щоб тебе виривало зі сну, щоб давались знання, щоб припливи були запеклими, як бої. Щоб ти весь свій час, щоночі, щодня ловив її, потім відпускав, потім знову ловив її.